І повернемось до судових рокировок у справі Харківської ДТП. Справу Зайцевої Дронова повернули до суду першої інстанції, бо засуджена до 10 років за ґратами, дівчина повільно читає. Виявилося, фігурантка резонансної харківської аварії не ознайомлена із матеріалами справи. За 8 поїздок з тюрми до суду Зайцева прочитала лише частину одного тому із 13. Відтак, з відкриттям апеляційного провадження доведеться зачекати. Без розгляду залишатиметься і скарга іншого обвинуваченого Геннадія Дронова. Я нагадаю, у жовтні минулого року у Харкові сталася масштабна аварія. На проїжджій частині зіткнулися дві машини, а потім одна із них наїхала на пішоходів. В результаті 6 смертей, 5 людей отримали поранення.